увазі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Бойовики власника групи Вагнера Євгена Пригожина вдалися до відвертої силової протидії підлеглим міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Найманці та зеки, що в ході до угрупування путінського кухаря полонили командира 72-ї мотострілецької бригади Збройних сил Росії Романа Веневітіна. Відповідне відео опублікували воєнні злочинці, які називають себе прес-службою ПВК Вагнера. Згідно із записом, що виклали у телеграмі, найманці Пригожина, бойовики Кашенькової армії, вступили у бій не на життя, а на смерть із кадровими російськими військовослужбовцями. Сутичок вагнерівців з іншими окупантами було щонайменше дві, обидва випадки сталися на Бахмутському напрямку. 5 червня 2023 року загарбники зі складу 72-ї мотострілецької бригади Росії обстріляли та роззброїли групу швидкого реагування пригожинських зеків у той час, коли вони намагалися розмінувати собі шлях для втечі з Бахмута. Протидія вагнерівцям навіть сам комбат Роман Веневітін. Наступного дня саме цей підполковник російської армії обстріляв машину вагнерівців, однак підлеглі путінського гарсона вступили у бій та захопили офіцера вищої ланки у полон. Під час допиту Веневітін розповів, що атакував вагнерівців через особисту неприязнь. Окремо треба відзначити, що бій між різними угрупуваннями окупантів – то зовсім не нова історія, однак йдеться зовсім не про спробу поділити награбоване чи взяти під контроль певні захоплені території, а про безпосередню протистояння групи Вагнера та кадрових армійців. Коли мобілізовані загарбники, яких приписали до 72-ї мотострілецької бригади рашистів, були розбиті під Бахмутом, Пригожин вкотре звинуватив Міноборони Росії у масовому дезертирстві, а вище командування у військових провалах країни – бензоколонки. Цим зрозуміло, на всі скиглення любителя кувалду Кремлі аж ніяк не відреагували, а згодом остаточно впершись у лінію оборони України, Пригожин поспішив оголосити Бахмут захоплений та оголосив про вихід свого гарматного м'яса з міста. Теча вагнерівців відбувалася поступово, а відпускати їх із заощанти зруйнованого міста не збиралися й самі росіяни. Аби прорідити лави зеків та найманців, що вижили за наказом Шойгу, підрозділи Збройних сил Росії почали встановлювати на шляхах відходу Кашенькові армії мінне загородження та засідки. Ймовірно, під час сутички з одним із таких загонів і попав у полон до зеків Роман Веневітін. Чому подібну задачу виконував сам командир бригади, який мав би керувати діями угрупування у штабі, наразі невідомо. Тим не менше, факт полонення такого офіцера яскраво свідчить про те, що пригожинське формування остаточно виходить з-під контролю Кремля. Стрілков Гіркін в той же час написав, що по суті повстання почалося, смута почалася і Вагнером більше ніхто керувати не може. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!